Літо – це час, коли короткі плаття і купальники максимально відкривають наше тіло. Пора, коли жіноче тіло має виглядати доглянуто і звабливо. Для тих, хто не подбав про свою зовнішність завчасно або просто лінується виснажувати своє тіло вправами, існують апаратні методики створення та повернення краси. Із питанням, як у короткі строки повернути собі привабливий вигляд, ми звернулися до фахівців у цій справі – медичний центр Oxford Medical. Медичний центр Oxford Medical – це кращі лікарі різного профілю, найвищий рівень медичного обслуговування та сучасного обладнання. Працює Oxford Medical у кількох напрямках – урологія, проктологія, гінекологія, косметологія та дерматологія. Відділення естетичної медицини клініки Oxford Medical пропонує великий спектр апаратних та ін'єкційних методик по корекції фігури і омолодження шкіри обличчя та тіла. У медичному центрі Oxford Medical в косметологічному відділенні ми надаємо широкий спектр послуг. Видалення вторинно-пігментованих плям, видалення пігментації, куперозу, лікування вугревої хвороби, усунення вікових змін, видалення небажаного волосся та корекція фігури. Завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму фахівців процедури проводяться практично безболісно, без побічних ефектів, швидко і ефективно. У цьому пропоную переконатись. З VelaShape можливо досягнення неймовірних результатів у боротьбі з целюлітом без побічних ефектів. Унікальні можливості апарату всього за один сеанс дозволяють значно зменшити скупчення целюліту, а кожна наступна процедура заново моделює вашу фігуру. Технологія ELOS, за допомогою якої проводиться корекція фігури, на сьогоднішній день найостанніше наукове досягнення в області корекції фігури, відновлення після пластичних операцій і ліпосакцій. Принцип корекції фігури апаратом Vella – це не тільки лікування целюліту, але й омолодження шкіри, а також зниження ваги. Апарат не має аналогів у світовій практиці. Він включає в себе 4 абсолютно нешкідливі способи впливу на організм. Перше, інфрачервоне випромінювання нагріває поверхню шкіри до потрібної температури. Друге, струм радіочастотного діапазону переміщує тепло глибоко всередину. Третє, спеціальний пульсуючий вакуум розгладжує шкіру за рахунок посилення припливу крові до сполучних тканин. Та четверте, обертання спіралеподібних роликів Shaper здійснює перерозподіл рідини в лімфатичні протоки. Популярною та ефективною процедурою омолодження є 3D-ліфтинг, тобто 3D-мезонитки. 3D-ліфтинг – новітня технологія омолодження та тривимірного моделювання обличчя та тіла. Технологія 3D-мезонитки або thread-ліфтинг, яка з успіхом застосовується на практиці в медичному центрі Oxford Medical у Львові, дозволяє всього за одну процедуру добитися ефекту, який можна прирівняти за результатом до хірургічної підтяжки. У косметології давно застосовують технології введення різних ниток для омолодження і підтяжки шкіри обличчя. Але нитки, які використовувалися раніше, залишалися в тканинах назавжди. І лише недавно з'явилася методика 3D-ліфтингу нитками, які повністю розсмоктуються через кілька місяців, залишаючи на місці введення власний колагеновий каркас. Це унікальна можливість коригувати овал обличчя та контури тіла. Мезотерапія – це техніка введення спеціального внутрішньошкірного коктейлю на глибину від 5 до 6 мм. Необхідно це для того, щоб вітаміни і мінерали, нуклеїнові кислоти і амінокислоти проникали безпосередньо в дерму, середній шар шкіри, куди не можуть проникати засоби, що наносяться на поверхню шкіри. Мезотерапію також успішно застосовують для відновлення шкіри на обличчі та тілі після пластичних операцій, хімічних пілінгів та лазерної шліфовки. Мезотерапія добре поєднується з контурною пластикою та ін'єкціями нейтроксину типу А.
В медичному центрі Oxford Medical ми також видаляємо небажане волосся на будь-яких ділянках тіла. Елос-епіляція – це взаємодія трьох видів енергії – електричного струму, світлової енергії та лазерної енергії. Вона спровокує руйнування волосяної цибулинки і з часом волосся випадає. Тобто спочатку зменшується його ріст, а через 6-8 процедур ми бачимо випадіння волосся на тій ділянці, яку ми обробляємо. Перевагою елос-епіляції є те, що вона діє на будь-яке волосся. На жорстке, на світле, на темне. Так як лазер діє тільки на темне жорстке волосся, елос-епіляція діє так само і на світле, і на темне волосечко. Протипоказами до проведення елос-процедур є вагітність, злоякісні захворювання, наявність кардіостимулятора в серці, автоімунні та ендокринні захворювання, а також будь-які шкірні захворювання. Детальнішу інформацію про усі процедури ви можете отримати на індивідуальній консультації. Отож, запрошуємо усіх в медичний центр Oxford Medical. І нарешті до найцікавішого. Медичний центр Oxford Medical для усіх клієнток підготував 3 акційні подарунки. У період з 1 червня по 31 липня, завітавши на будь-яку процедуру елос-омолодження, ви отримуєте у подарунок ультразвукову чистку обличчя. Зробивши елос-епіляцію ніг, у подарунок отримуєте епіляцію зони бікіні, а при оплаті відразу 3 процедур з корекції фігури на вас чекає ще 2 процедури у подарунок. Деталі та консультацію ви можете отримати за телефоном 245-0000. Програма «Тема нова». Не забувайте слідкувати за своєю зовнішністю. Краси вам і хорошої погоди. Побачимось!